І більше про нові проєкти говоритимемо з Юрієм Мациком, директором департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго дня. Для початку розкажіть от глобально, наскільки зруйнована телекомунікаційна інфраструктура в Україні? Чи є досі регіони, в яких немає телефонного або інтернет-зв'язку? Ну, нещодавно ми з командою їздили по півдню України, там є такі населені пункти, в яких немає сталого зв'язку. Вони наразі використовують сьогодні супутниковий зв'язок Starlink для того, щоб люди могли підходити до якоїсь однієї точки, там, де він встановлений, і користуватися можливістю зв'язатися з рідними, прочитати новини. Загалом, за 15 місяців повномасштабної війни, більше чверті мереж усіх було зруйновано. За оцінкою Світового банку, порядка 2 мільярдів доларів необхідно, щоб відновити весь зв'язок до того стану, який він був до війни. Оцей проєкт по відновленню зв'язку. Що це за проєкт Мінцифри? З яких регіонів починатимете? І хто вам в цьому допоможе? Уряд сьогодні започаткував відновлення в 6 населених пунктів, пілотне відновлення населених пунктів за принципом зробити краще, ніж було. Один із цих 6 населених пунктів, він повністю позбавлений сьогодні фіксованого і мобільного доступу, це посад Покровський. І ми з командою виїжджали якраз оглянути, що ж там на місці сьогодні відбувається. Ми залучаємо, звертаємося до різних компаній сьогодні в світі, які відповідальні перед своїми користувачами своїх технологій. Першими до цього відгукнулися Nokia, яка сказала, що вона готова допомогти уряду і обладнанням, і модернізацією обладнання для того, щоб при обстрілах, при відключенні електроенергії у людей залишалася можливість доступу до мережі інтернет. Змінюючи сьогодні технології з тих, які більш залежні від енергоживлення, до менш залежних, у людей з'являється можливість навіть при відключеннях, тривалих відключеннях електроенергії, бути на зв'язку знову. Яким чином? Ну, по-перше, це зменшується кількість тих точок, які потребують енергоживлення. На таких точках встановлюються резервні елементи живлення. Це можуть бути як генератори, так і сучасні літієві батареї, які мають короткий термін зарядки і тримають більший час електроживлення для обладнання, яке там використовується. От зменшення активних точок і їхня модернізація дає можливість людям залишатися на зв'язку. Звісно, людям вдома також треба мати можливість приєднати свій роутер до безперебійного блока живлення. Тоді у вас, і в мене, і в будь-кого електроенергія буде відсутня, а інтернет буде доступний. Але ці регіони, такі як Херсонщина, вони досі на лінії вогню. Тож подальше руйнування будуть. Їх обстрілюють росіяни. Як тоді убезпечити зв'язок від цих обстрілів? Саме тому ми сьогодні розглядаємо можливість модернізації мереж і робити їх таким чином, щоб вони були захищеними. В першу чергу ми говоримо про те, що ті мережі, які ми з вами звикли бачити, знаходяться у повітрі під вішами на опорах, вони мають перейти під землю. Бо коли ми маємо вирву від вибуху ракети, снаряда, немає значення, то в місці падіння, там, де є земля, це має бути точне попадання, щоб прозрив відбувся, а там, де це на повітрі, то зона враження набагато більша. Ми маємо досвід тих, хто має свої мережі тільки в каналізації, тобто під землею. І, наприклад, в Чернігові, як кажуть, взагалі мережі не постраждали, тільки під землею знаходяться. А ті, які були на повітрі, усі прийшлося перелаштовувати, по-новому їх будувати. Звісно, ми сьогодні говоримо про те, що нам необхідно змінити підхід до будівництва мереж. І в такий спосіб, коли буде резервне живлення і мережі будуть проходити під землею, в такий спосіб люди будуть частіше на зв'язку під час таких масованих обстрілів від ворога. Мінцифри славиться тим, що вони заявляють щось і швидко роблять, до чого от таке революційне таке міністерство. А ми вже до того звикаємо, але все ж таки це, напевно, забере багато часу, якщо ми будемо переходити під землю. Чи ні? Ну, процес прокладання під землею – це не короткий процес, тому що він починається з планування, погодження, визначення комунікацій інших інженерних, які є в таких населених пунктах, і потім сам процес будівництва. Тут навіть залежить не від того, як ви хочете швидко це робити, а від того, як це в реальності можна реалізувати. Ми розуміємо, що там, де сьогодні розглядається повна реконструкція населених пунктів,
як таких посад Покровська, де є повна руйнація, то ми можемо сміливо сьогодні говорити про необхідність саме використання нових підходів для будівництва мереж. Там, де такі речі будуть відбуватися поступово, значить, до них підходити також відповідно до тих планів, які сьогодні реалізуються місцевою владою на місцях. Чому питаю? Тому що влітку ми вже готуємося до зими і до можливих блекаутів. Чи встигнете? І що ще плануєте зробити, аби унеможливити втрату зв'язку під час блекаутів? Ну, якщо взяти, наприклад, мобільних операторів, то у них сьогодні 93% базових станцій сьогодні знаходяться з акумуляторними батареями. Акумулятори батареї є різного типу, там старі, застарілі, а є вже нові. І цей процес оновлення постійно відбувається. Відповідно, значить, що нові батареї, вони швидко заряджаються, їм треба менше, ніж 24 години для повної зарядки. Те, що ми з вами взимку відчули, що пропадає електроенергія і не дуже надовго вистачає можливості бути на зв'язку, коли і Wi-Fi пропадає, і до мобільної мережі ти не можеш законектитися. Друге – це фіксовані мережі. Багато сьогодні операторів замінюють свою стару технологію на сучасну технологію ПОН, яка от менш залежна від енергоживлення. Цих точок, які необхідно підтримувати з електрикою, стає значно менше. Відповідно, це значно менші витрати для того, щоб забезпечити такі вузли електроживленням. За деякими оцінками операторів, зменшуються витрати на оплату за електроживлення десь порядка в 5 разів. Тому це є інтерес для операторів міняти технології. Єдина проблема сьогодні – це великі об'єми інвестиційні, які необхідно понести, і знайти кошти для того, щоб це все реалізувати. Тобто ми сподіваємося, я так розумію, на наших партнерів. Пане Юрію, ще наостанок, хоч не можу не спитати, тому що про це багато говорили, про це мріють подорожні, напевно, ви вже зрозуміли, про що я. Це інтернет у потягах, нарешті, попри війну, хто б міг подумати, але це може стати реальністю? Так. А в які строки? Ми вже більше півроку тестуємо з Укрзалізницею Starlink на потягах. Уже більше 50 терміналів передано залізниці для того, щоб можна було їх використовувати. У Херсоні, наприклад, навіть на вокзалах вже є Starlink-и стоять, де можна приєднатися до мережі. Так ось процес тестування під час руху, він складається з двох компонентів. Це там, де є наявне LTE, або той мобільний зв'язок, який ми з вами привикли використовувати, сумісно з Starlink-ом. Сьогодні тестується саме Intercity. Він їздить по різних маршрутах і досліджується, а як він де працює. І сподіваємося, що це стане скоро доступним для тих, хто буде цими потягами користуватися для подорожей. До осені? Ну, я як пасажир просто питаю, якому постійно потрібен інтернет, аби бути в інформаційному полі. Пане Юрій, я вам дякую. Сподіваємося, до осені ваш проект реалізується і не один. Це був Юрій Мацик, директор департаменту з розвитку фіксованого інтернету Мінцифри.